Доброго дня, мене звати Едуард Храмков, я лікар-хірург. Сьогодні розберемо ситуацію, коли у постраждалого є поранення грудної клітини. Поранення грудної клітини різні. Нас буде цікавити те, яке пов'язане з ранами на грудній клітині. Рани на грудній клітині, як правило, бувають відкриті а бувають клапанні. Найбільш небезпечні рани клапанні, щоб ви розуміли, що це таке, коли людина робить вдих. Повітря підсмоктується і ззовні у грудну клітину, а назовні вийти не може. Тим самим, і з кожним вдохом він все сильніше і сильніше піддавлює легені, і коли він сам ускладнює дихання пацієнта, травмованого нашого, в результаті чого відбувається по суті справи смерть від удуща». Бо легені будуть стиснуті, а розправитись не зможуть. У цій ситуації як це вірно встановити? Звісно ж, якщо ми бачимо пацієнта, у якого на одязі мається крововиливи у локалізації грудної клітини. Тобто десь у цій області у нас є кривава пляма. Що нам треба зробити? Є можливість підняти це у нас? Піднімаємо, немає, розриваємо. У будь-якому разі, у місті, де найбільше велика точка пляма крові, нам треба зробити розрив, доступ до цієї області. Ми відкриваємо грудну клітину, та бачимо, припустимо, тут рана. Якщо з цієї рани просто підсочується кров, коли людина дихає, це в принципі, як правило, рани поверхневі. За рахунок того, що вдарило сколами чи іншородними тілами у ребро, далі ребра не пішло, і з цієї рани буде просто підтікати кров. Якщо ж поранення пов'язане з грудною клітиною, має сполучення з грудною клітиною, тоді як правило в цій області будуть бульбашки. Ми будемо бачити ці бульбашки кров, і на ній будуть бульбашки. У цьому випадку що нам треба зробити? Нам треба цей відкритий, не дай Боже, клапан, який буде виглядати практично так само, як рана буде йти під певним кутом: більше кут, менше кут. Коли людина буде робити вдих, вона буде привідкриватися. Коли видих, вона буде закриватися. Тобто дихати не буде виходити. Наше завдання в цій ситуації відкриту рану перевести в закриту. Так в літературі всюди вказано, що треба використовувати прогумовані індивідуальні пакети, його оболонку, де міститься гумка, прогумована тканина. Але що робити тоді, коли в нас цього немає нічого? Я для прикладу взяв два найпростіших приклади: дві найпростіші речі, які завжди можна знайти або на вулиці, або у дамській сумочці. Перше, це звичайна пляшка, пластикова для води. Дивіться, ось ця обгортка, яка в нас є на пляшці, вона дуже легко знімається з пляшки. Ось ми її зняли, і кожен добре пам'ятає, що якщо просто донести до тіла, вона практично починає сама, по суті, справи, підлипати. Тому у цій ситуації насухо витираємо рану, яка в нас є на тілі. Далі на цю рану ми накладаємо ось цю пов'язку. Яка у нас не буде пропускати повітря. Вона ж не пропускає воду. Сюди підкладаємо будь-який шматок тканини для того, аби він піддавлював. Після цього можна закривати. В принципі, можна і не закривати. Після цього ми щільно це маємо підв'язати, піднімаємо руку. Причому підв'язувати треба туго, сенс який аби цей папірчик, який у нас підкладено, цилофанізований, він дуже щільно притискався до рани, а за рахунок валіка ще й піддавлювався, щоб і не кровоточило, і не потрапляло повітря. Ми підв'язали два три оберти, цього абсолютно достатньо. Пам'ятайте, що матеріалу у нас вкрай обмаль завжди, і якось зафіксуємо цю пов'язку. Це перший нюанс, який необхідно знати при пораненні грудної клітини. Якщо ви бачите, що при ощупуванні грудної клітини, а ощупується грудна клітина, просто береться і ось так пальцями ощупується. Десь побачили, що у нас є зламане ребро. На жаль, фіксувати його тимчасово лейкопластирем чи скотчем у нас не буде можливості. Тому ми намагаємося прийняти напівсидяче положення для того, щоб розслабити м'язи грудної клітини. І у цьому напівсидячому положенні ми чекаємо швидку допомогу чи тих, хто парамедики, які далі будуть транспортувати цього пацієнта в стаціонар у спеціалізовану установу для надання першої медичної допомоги. Другий предмет, який можна використовувати замість цієї ось фольги, це звичайна жіноча прокладка. Універсальний предмет, який знаходиться практично у кожної дівчини в сумочці, зручний чим сама прокладка вона целофанізована. Її можна використовувати в такому вигляді: просто прикласти та підмотати. Але якщо в нас багато постраждалих і є рани, ми її розриваємо. Целофанізовану частину використовуємо в якості клапонованого апарату. Ту частину, яка залишилась, ми використовуємо в якості пов'язки на рану, яка на верхній кінцівці, нижній кінцівці, де є поранення. Це досить таки добре всотуюча в себе поверхня, досить таки об'ємна, тобто її достатньо, аби обгорнути рану, і далі накладати пов'язки на кінцівки для того, аби зупинити, грубо кажучи, заблокувати попадання інфекцій до рани. І ще раз нагадаємо: будь ласка, якщо ви бачите, що перед вами знаходиться постраждалий, намагайтеся привести себе до ладу, намагайтеся зробити максимально все, що залежить від вас, все, що можливо для того, аби людині зуміти зберегти життя. Не тільки надати допомогу, але врятувати життя. Дякую. Пам'ятайте, найдорожче, що в нас є, та що ми маємо берегти, це життя.